Саме на місцевому самоврядуванні лежить більшість питань, пов'язаних із стабільним енергозабезпеченням та раціональним енергоспоживанням. Ці питання тісно пов'язані з підвищенням комфортності проживання громадян та економічним розвитком регіонів. Тому дуже важливо, що члени асоціації добре розуміються на тому, що є складовими цих процесів і накопичили значний досвід. Впевнений, що після підписання меморандуму наша співпраця перейде в якісно новий формат роботи, що активізує процеси впровадження в Україні новітніх технологій та стане початком суттєвого зниження енергоємності. Ефективність наших зусиль багато в чому залежить від створення належних та сприятливих передумов. Сьогодні я не бачу жодних підстав вважати несприятливими ті умови, які ми маємо. Це і нормативна правова база, і найсучасніші технології та обладнання, і підтримка з боку уряду та президента. Фінансування, яке уряд України направляє на енергоефективність, енергозбереження та розвиток відновлюваних джерел енергії, дозволить вже найближчим часом здійснювати практичну реалізацію проєктів. Так, обсяг фінансування заходів програми з енергоефективності на 2010-2015 роки складає більш 347 мільярдів гривень. Це 13,8 мільярдів гривень за рахунок державного бюджету, 15 мільярдів гривень за рахунок місцевих бюджетів та понад 300 мільярдів гривень за рахунок інших джерел. На поточний рік передбачено біля 30 мільярдів гривень. 910 мільйонів гривень – це за рахунок державного бюджету, 2 мільярди гривень – за рахунок місцевих бюджетів, біля 28 мільярдів гривень – за рахунок інших джерел. Наразі агентством вже відібрано 172 проєкти із 642 поданих проєктних пропозицій. Розроблено та подано на розгляд уряду порядок використання бюджетних коштів. Нещодавно уряд затвердив порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті, для державної підтримки заходів з енергозбереження через механізм здешевлення кредитів на 19,2 мільйони гривень. Вперше в Україні затверджено технічні регламенти енергетичного маркування побутових холодильників, морозильників, пральних машин. З наступного року енергомаркування носитиме обов'язковий характер, що значно розширить вибір споживачів. Агентством також ведеться державний реєстр підприємств, організацій, які займаються розробкою, впровадженням та використанням енергозберігаючих заходів та енергоефективних проєктів. Такі підприємства звільняються від податку на прибуток на 50%. За ініціативи агентства урядом започатковано звільнення від податку на додану вартість та митного збору енергозберігаючих товарів обладнання, що возяться на територію України. Уряд України проводить широке міжнародне співробітництво з метою засвоєння передового досвіду, залучення інвестицій. Цього року була підписана угода між урядом України та Світовим банком, яка дасть можливість фінансувати інвестиційні енергоефективні проєкти на вигідних умовах. Крім того, Європейська комісія планує виділити для співробітництва з Україною значні ресурси. Агентство проводить багато перспективних програм із іншими організаціями, які направлені в тому числі на популяризацію енергоефективності та пропагування ощадливого ставлення до енергетичних ресурсів серед усіх верств населення. Я впевнений, сьогоднішній початок нашої співпраці принесе конкретні результати та внесе свій вклад у встановлення високої культури використання енергоресурсів, допоможе знайти та вирішити проблеми, які настають перед нами. Увага до міст має бути набагато більше, ніж вона є. І з огляду на те, що 75% енергоресурсів споживається саме власне в містах. Тому те, що робиться в містах, є надзвичайно важливо. Значить, сьогодні є ініціатива, яка вже триває четвертий рік. Ця ініціатива називається Асоціація енергоефективних міст України, яка об'єднує 24 міста з різних куточків України. Вже 25-м містом доєдналося до нас місто Черкаси із центральної України. І сьогодні це міста, які розуміють важливість енергетичної тематики, не тільки розуміють, але й ефективно проводять цю політику у своїх містах. Для нас є дуже важливим першим проводити систему енергоменеджменту у своїх містах, тому що будь-яка
система починається з системи обліку, моніторингу і управління. Тому ця система впроваджується активно в наших містах. Найбільш такими показовими прикладами є місто Львів, місто Кам'янець-Подільськ, місто Вінниця, місто Долина, яке я представляю як міський голова. Наступний крок – це є питання енергоспоживання у різних сферах. Є статистика по загальноєвропейська, ну і десь приблизно Україна відповідає цій статистиці, це 40% споживання енергоносіїв відбувається у будівлях, 40% приблизно це в промисловості і 20% на транспорті. Тому вся увага міст зосереджена власне в цих секторах, це і будівлі, це і промисловість, це і транспорт. Звичайно, якщо будівлі, частина будівель, які належать муніципалітетам, ми можемо керувати до певної міри цим процесом, то, звичайно, в питаннях промисловості ми позбавлені таких речей управління, і тому це покладається, власне, на сам бізнес, ну і, зокрема, на державу, яка має повинна створити певні умови для того, щоб туди прийшли інвестиції і пішла заміна обладнання. Важливим питанням є так само транспорт, тому що я вважаю, що на сьогоднішній день так само дуже мало уваги приділяється. Сьогодні, скажімо, пілотними містами, де починається робота по транспорту, я би назвав Львів, де працює GIZ і де працюють експерти європейські, які допомагають місту, скажімо так, впровадити, оптимізувати систему транспорту. Це місто Вінниця. Я скажу так само і наше місто, яке починає впроваджувати систему велодоріжок. Ми працюємо над цим активно вже півроку. Залучаємо експертів з Голландії, залучаємо експертів з GIZ. І сьогодні ми вже займаємося проєктуванням першої велосипедної дороги в нашому місті.